страдали, это діти. От зараз останнім часом, от даже на минулому тижні, от виявляються боєприпаси, або ну, невідома належність, кому вони прилежать. От Кременчугу там в під'їзді виявили дві гранати без запалів, наприклад. Або в місті Полтава вивели на мусорки от, тубус заряджений от, ручного гранатомета. Тобто ми розуміємо, що зброї багато нам там. Не розуміємо громадян, навіщо вона їм треба. Тому що зброя – це ну, чинник опасності определеної. Випадки ви знаєте. Ті, що останні, то з літа фактично такого щось не було, там травмування чи якогось небережного поводження зі зброєю або з незаконною зброєю. Но ті, що були факти, в Лубнах та ж сама граната, яка почти не розірвала, ну, могла розірватися в таксі. Ну і ті випадок в Санжарах, тобто це засіб підвищення небезпеки. Останнім часом, в принципі, таких випадків не було.